Київський безпековий форум, він більш профільний, він має конкретну безпекову прошивку, назвемо це так. І ну, от, що стосується цьогорічного форуму, то ви правильно кажете про те, що там було представлено лідерів наших регіональних сусідів. Цього року від Балтійських держав був прем'єр Литви. І ну, він фактично представляв усі балтійські країни. Був прем'єр Молдови. Що стосується західних держав, то було високе представництво від НАТО. Була заступниця генсека НАТО і був представник США при Північно-Атлантичному альянсі. Був міністр оборони Литви, який виступав після прем'єра Литви. Були представники західних інтелектуальних і політичних еліт. Ясна річ, що було багато ексів, це звично для таких заходів. Але перший день вдалося зробити непогану прем'єрську панель. Київський безпековий форум ну, стає таким майданчиком для комунікацій оцієї вісі держав, вимушених сусідів держави-агресора. Держав, які в незалежності від того, там, причетні вони до НАТО і Європейського Союзу чи не причетні, але мають спільні потреби, спільні виклики, спільні ризики. Дуже шкода, що не було поляків. Це особливо цікаво в контексті нинішнього діалогу між Україною і Польщею. Поляки не наважилися відправити сюди найвищих представників своєї держави. Був присутній посол, були присутні відомі польські інтелектуали, політики. Але я для себе це пояснюю тим, що поляки дуже обережно ставляться до ролі і значення України в регіоні, оскільки ми явні конкуренти, так? За масштабами, за впливом для регіону. І тут поляки з певною обережністю ставляться до будь-яких зовнішньополітичних активностей і ініціатив з боку Києва, з боку України. Але це помилковий підхід, оскільки Україна і Польща явно разом будуть сильніші, ніж як конкуренти. От тому я думаю, що це тимчасове явище. Там, на наступні форуми, там, на наступний форум або там, через якийсь час поляки будуть приїжджати до України, оскільки тим більше, якщо на майданчику цього форуму буде засновано стабільну концепцію спілкування між прем'єрами східної і центральноєвропейських держав. Що стосується участі Яценюка у форумі, ну, звичайно, мені особисто хотілося б почути від нього більш такий, ну, прагматичний прикладний спіч щодо ситуації в Україні і щодо там відповіді на актуальні внутрішньоукраїнські питання, так? От він все-таки обмежився виступом, який стосувався проблематики безпекової проблематики у глобальному вимірі, там, в загальноконтинентальному, в світовому. Що стосується перспектив Яценюка і от в контексті його форуму, безумовно, такий захід – це ну, додатковий елемент його політичної капіталізації. По-перше, це демонструє ставлення до Яценюка на міжнародній арені. Так, що політик, який сьогодні там не займає офіційної посади, до нього приїжджають високі представники НАТО, приїжджають відомі політики в минулому, можливо, політики, які в майбутньому будуть обіймати високі посади. От тому це капіталізує його не лише в у внутрішній політиці, оскільки цей форум є можливість для позиціонування і публічних заяв для українських політиків, але це також показує і ставлення до нього на міжнародній арені. Навіть сьогодні, будучи ексом, напевно, Яценюк може конкурувати з президентом за ну, рівнем контактів і рівнем спілкування на Заході. Це, ясна річ, не дуже подобається Порошенко, він дуже, ну так, ну, його зачіпає цей момент. Але от капітал оцих взаємин із західними політиками у Яценюка напрацьований, і Київський безпековий форум це дуже добре продемонстрував. На цей форум
прибув і президент України, і прем'єр. Крім того, треба зважити на те, що президент мав доволі тривалий виступ. Дехто помітив, що цей виступ був занадто довгим. От впродовж цього виступу Порошенко навіть спробував зробити там кілька таких інноваційних заяв, зробити кілька пропозицій, про які ми почули на форумі вперше. Це інше питання, там вони були там розкритиковані певним середовищем політиків, експертів, але тим не менше Порошенко скористався майданчиком Київського безпекового форуму, щоб висловити якісь свіжі ідеї від себе. Президент читав із суфлера, так, і це всі відзначають, що Порошенко не наважується останнім часом виступати без суфлера. Це свідчить, напевно, свідчення там якоїсь втоми, невпевненості в собі. Соціологія – це найкращий показник того, як себе почуває політик у спілкуванні з суспільством. Соціологія Порошенка найгірша. Якщо ми подивимось на інших політиків, так, у когось може бути зовсім маленький рейтинг, у когось вищий, але такої стрімкої, сталої тенденції до падіння рівня довіри і електоральної підтримки, як у Порошенка, немає ні в кого. Сьогодні така ситуація, коли всі приблизно застигли на своїх показниках, ні в кого немає ні стрімкого падіння, ні стрімкого підйому, всі плюс-мінус десь на одному рівні застигли, так, заморозили свою ситуацію. Порошенко – це єдиний політик із топів українських, із топ-політиків, топ-десятки, назвемо її так, у якого оця крива, вона постійно падає. Досить несподівано розкрився під час форуму Гройсман, так, який зазвичай переважно говорить про соціалку, дороги, пенсії, там, медичну реформу, реформу освіти і що завгодно, тільки не про безпеку. Але на цьому форумі він досить непогано виступив на безпекову тематику. Передусім запам'яталася емоція його виступу і така впевненість. Політики-популісти – це гарні артисти, особливо Ляшко. Це обдарована людина, ми повинні визнати. Як поправив мене один мій знайомий, що Ляшко не актор, він не хороший актор, він хороший артист. От він гарний політичний артист. І от ви зауважили, що на форумі він абсолютно спокійно, без жодних докорів власному сумлінню, може засуджувати популізм і демагогію і переконувати в тому, що він дуже прагматичний політик, що він людина з дуже прагматичною предметною аджендою, людина, яка має чіткий порядок денний, має чіткі рішення для країни. І я думаю, що якщо запитати особисто, чи вважаєте ви себе політиком-популістом, він безумовно спростує це. Я не знаю, чому саме виникла ідея запросити його на форум. От, але це не тільки ви відзначили цей факт, що на цій панелі говорили про популізм в політиці і і представники Європи говорили про популізм як загрозу для західної політики. От і тут виступає Олег Ляшко, такий класичний приклад політика-популіста. От.